Продажі автомобілів і тест-драйви у США переходять в онлайн. Щоб купити машину, з дому виходити не обов'язково. Консультанти розкажуть про все через інтернет. Надішлють їй окуляри доповненої реальності. Вони допоможуть у домашньому кріслі відчути зручність і маневровість авто. Як працює нова система продажів, розповість Анна Романовська. Кремнієва долина у штаті Каліфорнія. Тут розташовані штаб-квартири комп'ютерних компаній. Студенти навчаються в університетах, а охочі збираються на виставки. Нині показують безпілотні машини і новий метод автошопінгу. Подивитися на автівку здалеку, зазирнути під капот, у багажник, відчинити двері, оглянути салон. Покупцеві допомагають окуляри віртуальної реальності. Спеціальну програму написали для безпілотних машин. Зі слів авторів проекту, такими автомобілями керує штучний інтелект, а не людина. Тож перевіряти все власноруч не обов'язково. Технології не стоять на місці. Такі консультації і тест-драйви згодом поширяться на весь світ. Це зручно. Ми хочемо допомогти людині витрачати час лише на те, що і справді потрібно. Протестувати автівку можна і вдома. Консультант надішле спеціальну програму та окуляри. Онлайн оформлюють і покупку. Гроші списують із рахунку, а машину доправляють власникові. Більшість маркетологів добре натреновані і застосовують тактику м'якого тиску на покупців. Якщо ж проводити тест-драйв у віртуальній реальності, цього тиску можна уникнути. Покупець прийматиме власне рішення, не обмежуючи себе в часових рамках. Додаткових грошей за такий автошопінг не братимуть. Все буде входити в ціну машини. Анастасія Соняговська, Анна Романовська. Новини на Першому.